Перші щеплення 70-річному медику на Дніпропетровщині почали вакцинувати від коронавірусу. Область отримала 37,5 тисяч доз препарату AstraZeneca. Спочатку вакцинуватимуть лікарів із зони ризику. Це співробітники мобільних бригад імунізації, ковідних госпітальних баз та швидкої. Далі щеплюватимуть і інших медиків, тих, хто працює в лабораторіях, нековідних лікарнях, амбулаторіях. Вакцини AstraZeneca схвалила Всесвітня організація охорони здоров'я. Її дозволили використовувати у понад 50 країнах, зокрема ЄС, Великобританії та США. Вантажівки з коронавірусною вакциною приїхали до Дніпра вночі, а об 11-й вже зробили перше щеплення. Розпочали із медиків 21-ї інфекційної лікарні. Жду вас на вторую вакцинацію. Найпершим вакцинували 70-річного завідувача Анатолія Анчишкіна. Частичка вірусу введена мені в тіло, моя імунна система відповідає зараз виробітку антител, тобто защитою. Через 27 днів повторення і сподіваємося на це. Риск вакцинації не нульовий, звісно. Но по сравнению с риском встречи с живым вирусом, несравнимый. Все, я вас поздравляю. На вторую вакцинацию придете? Конечно. Я рада. Другою прищепилася лікарка-інфекціоністка, яка з початку пандемії рятувала коронавірусних хворих. Щеплення потрібно робити всім людям, адже ми захищаємо себе, перш за все, тому що ми не знаємо, як перенесемо цю хворобу. Хтось в легкій стадії, хтось в більш важчій. Тому ми захищаємо і себе, і оточуючих, і свою родину, і просто перехожих, яких ми зустрічаємо. Ольга Лотиш – лікарка поки що єдиною у Дніпрі мобільної бригади, яка вакцинуватиме від коронавірусу. Говорить, щоб робити це, вона та дві медсестри пройшли спеціальні навчання. Тож, каже, вміють поводитися з AstraZeneca. В місті Києві під патронатом Національної служби здоров'я України, під патронатом Всемирної організації здравоохранення, в течение двох днів. Загалом на першому етапі вакцинують понад 18 тисяч мешканців Дніпропетровщини. Усе добровільно. Кожному з них через місяць зроблять повторне щеплення. 100 доз вакцини AstraZeneca планується робити щоденно. На наступному тижні нас повертаються тренери з Києва. Плануємо підготувати ще 8 мобільних бригад з вакцинування цією вакциною. Після медиків почнуть вакцинувати літніх людей та соцпрацівників, рятувальників, поліцейських та вчителів. Далі тих, кому 60-64 роки. На останньому етапі щеплення отримують усі решта. Галина Гусак, Василь Самовар, ОПНюз, телеканал «Відкритий».